Як зробити так, щоб війна Росії з Україною більше не повторилася? Це одне з питань, про яке йдеться у маніфесті «Сталого миру. Світ після нашої перемоги». Про це розповів під час презентації маніфесту в Тернополі його співавтор Валерій Пекар. За його словами, працюючи над документом, враховували думку військових. Документ охоплює широке коло економічних, політичних, дипломатичних, військових, енергетичних і гуманітарних питань, які показують шлях до завершення війни і до сталого миру, тобто до миру, який триває покоління і покоління, а не коротке перемир'я перед наступною хвилею агресії. Основна ідея – мир і справедливість нерозривно поєднані. Імперія має бути зруйнована, бо тільки припинення існування імперії є припиненням існування вічної небезпеки і загрози для України. Працювати над маніфестом почали у грудні минулого року, розповів співавтор декларації Михайло Гончар. Каже, маніфест «Сталого миру» представили у лютому на безпековій конференції у Мюнхені. Ми, в принципі, отримували реакцію від наших західних партнерів в цьому плані. Можу сказати, що переважно, це позитивна реакція з різних країн. І лише в деяких випадках це були такі скептичні оцінки, але вони, ми розуміємо їх походження. Як правило, це були певні особи, що займали посадові позиції, які діють за принципом, як я зазначив, не дивись гору за відомий там голівудський фільм, от, що є проблема, але якщо її не помічаєш, то ніби її нема, а насправді вона є. Ну от ми якби запропонували варіант бачення, як цю проблему вирішити, розуміючи, що це непросте і не швидке питання. Над маніфестом працювали 24 автори, розповів один із них Микола Виговський. Ми можемо по-різному дивитися на шляхи розвитку України, чи там на якісь нюанси по тому, як має виглядати податкова система, чи там, я не знаю, боротьба з корупцією, але що стосується виживання держави, що стосується боротьби з ворогом, то ми єдині і шукаємо ці відповіді разом. Тернопіль – 11-те місто, в якому представили маніфест «Сталого миру. Світ після нашої перемоги», розповів Микола Виговський. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.